У Рокитному планують не продавати алкоголь людям у військовій формі. Члени виконавчого комітету Рокитнівської селищної ради рекомендують власникам магазинів та кафе припинити продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв особам, які мають ознаки належності до будь-якого військового формування. Причина такого рішення – далі у прямій мові. У зв'язку з тим, що на території громади збільшила кількість військових в зв'язку з війною в країні, і є непоодинокі звернення від різних категорій жителів громади про неприпустимість продажу, тому що у військових є і зброя, і звісно, боєкомплекти і так далі. Ми розуміємо, що таке стан алкогольного сп'яніння.